В Одесі знаходиться одна з кращих професійних вітрильних шкіл України з відділеннями в Чорноморську, Затоці, Білгород-Дністровському та Рені. З'явилася надія, що в наступному році до них приєднається Ізмаїл. Задача на наступний рік – створити відділення парусного спорту при ЮСШ-2. Така маленька презентація, тільки на Лебяжому озері. А відділення ще планується створити на нашій базі «Прибой» на Ялпуге. Эту базу мы планируем в следующем году начать переводить в порядок. Не будем ее продавать, это хотели делать 10 лет назад. Мы ее ставим в коммунальной собственности на базе нашего ДЮСШ. У нас здесь прекрасная природа. Вот такого подарка природы, наверное, немногие могут похвастаться. И продолжая реконструкцию и набережной Диорама, и набережной Морвокзала, мы продолжаем. Мы будем и сюда двигаться. То есть, чтобы берег Дуная был гордостью измаильчан. Это позволит нам добиться того, чтобы с города Измаила не уезжали. Директор другої ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи Олена Руденко розповідає, що ідея створення відділення парусного спорту виникла на базі відпочинку в Сергіївці, де вихованці школи проходили оздоровлення. І так сложилось, що по сусідству на лимані проходив літній парусний лагер Київського яхт-клубу. Там були представлені яхти тільки з самого начального класу «Оптиміст», около 10 лодок. И мы просто увидели это. Как-то задумались просто на эту тему со многими, ну и друзьями, и, как сказать, может, соратниками, ветеранами спорта, о том, что все-таки у нас очень много озер больших, река такая, у нас 3 вуза морских, а водных видов у нас нету. Нещодавно поділитися своїм досвідом в Ізмаїл приїхали вихованці ренійської філії Одеської обласної школи парусного спорту. Займаємося ми в яхт-клубі з маленькими дітками від 2 класу по 11. К вам приїхали показати, щоб дітки побачили у вас перспективу, може бути, навіть більше, побачили всю цю красоту і спробували себе стати здоровими, сильними, смілими і шустрими. Спортсмени з Рені провели показові виступи на Лебединому озері. Можливо, в майбутньому навчання і змагання будуть проводитися і тут. Більш того, вже є проєкт з очищення та зміцнення його берегів. Цей проєкт розраховано на кілька років, ну, скажімо так, десятиліття. Він дуже дорогостоючий. Бюджет міста його буде тяжело реалізувати, тому ми сподіваємося на привлечення коштів з багатьох істочників, включаючи європейські гранти. Ізмаїльчани проявили великий інтерес до цього заходу і перспективи розвитку в місті цього гарного виду спорту. Всі умови для цього в нашому краї річок і озер є. Я коли виходжу на воду, от на лодці, там у мене лодка є, я як будто в польоті нахожусь. От у мене сльози йдуть від цього. Щастя якесь. А що таке щастя, коли... Когда люди счастливые, все, ну, для меня вот это вот такое вот ощущение, это приятного полета. Я вдыхаю воздух, мне кажется, так много здесь воздуха сразу становится. Такая свобода, как я вот лечу, как будто там на дельтаплане. Мало хто знає, що до 90-х років минулого століття в Ізмаїлі вже була секція вітрильного спорту, а на Кілійському ССРЗ навіть будували яхти на замовлення іноземців. Яхт-клуб находился в порту, занимались там и заводские специалисты, любители. Участвовали в различных соревнованиях, которые выходили даже в море. Вот, в Одессе участвовали в соревнованиях. Поэтому здесь этот спорт, он нельзя сказать, что процветал. Потому что это просто были любители. Но они занимались этим спортом с любовью и достаточно длительно это все развивалось. Питання закупівлі усього необхідного і підготовки тренерського складу буде вирішуватися в міру створення парусного відділення при ДЮСШ номер 2. І цілком можливо, що цей вид спорту стане одним з найулюбленіших у молоді Ізмаїлу. Це вже 4-й клас йде.
Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ.